Швидкий та комфортний перетин кордону. На Буковині запрацював електронний застосунок «Є-черга», який дозволяє знизити час простою вантажівок на КПП. Чи полегшило це роботу далекобійників? Як працюватиме система? Дивіться в сюжеті. Пан Микола прямує з України до Туреччини. Раніше водію доводилось будувати маршрут через КПП «Дякове», адже на Порубному далекобійників було більше. Відтепер, зареєструвавшись в застосунку «Є-черга», чоловік отримав можливість комфортніше перетнути державний рубіж. Набагато зручніше, ніж було без черги. Вже не треба стояти у колійках, попід забором. З дому приїжджаєш, 9 годин стоїш і можна спокійно їхати через кордон. Електронна черга на контрольно-пропускних пунктах Порубне та Мамалига запрацювала 8 травня. Раніше вантажні автомобілі формували живу колію на під'їзді до державного кордону, протяжність якої складала 30-40 кілометрів. Проєкт «Є-черга» дозволяє оці фізичні автомобілі, які знаходились по дорозі, це було і 15 кілометрів, і 20 кілометрів, і до 30 доходило кілометрів. Ці автомобілі забираються і стають віртуальними. Перебуваючи у фізичній черзі, водіям доводилось постійно слідкувати за її просуванням та не покидати автівку. Недоспані ночі, перенавантаження та голод ставали супутниками далекобійників. За словами Віталія Пономаренка, дане нововведення значно полегшить роботу перевізників. Проєкт «Є-черга» дозволяє оці 4-5 діб, і доходило до тижня, коли водії знаходились в автомобілях, перевести їх віртуально. Тобто кожен водій при реєстрації на сайті електронної черги, він отримує безпосередню дату і годину, на яку йому потрібно з'явитися. За словами водіїв вантажівок, електронна черга суттєво змінила та полегшила їх роботу. Звісно, легше, але то ж не 9 днів стояти на Чернівці. В неділю заїхали там на стоянка прекрасна, все. Там заплатили, виїхали, і все, подзвонили смс і поїхали. З появою електронного застосунку «Є-черга» у прикордонників з'явився планшет з відповідною програмою, яка відображає зареєстровані на перетин кордону вантажівки. При під'їзді до пункту пропуску вартовий шлагбауму перевіряє наявність цієї машини в електронній черзі, що так машині час заїжджати. Далі виписує перевіряє наявність паспортного документу та виписує контрольний талон для машини, де вказує кількість осіб, номер машини, номер причепу. Електронна система є безкоштовною і дозволяє знизити час простою вантажівок безпосередньо на кордоні. Ключове завдання системи – розрахувати орієнтовний час перетину кордону. Дає можливість не чекати в черзі водіям при реєстрації в додатку «Є-черга», а сплановувати чітко і розтерміновувати свій переїзд кордону. Це зменшує черги, які стоять на території нашої області по напрямку як Порубного, так і Мамалиги. В середньому за добу проїжджає через електронну чергу близько 280 до 300 автомобілів. Наразі 16 контрольно-пропускних пунктів по всій Україні доєднались до проєкту «Є-черга». Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.